Взимку, як ніколи, організм потребує вітамінів. І тут нам на допомогу приходять солоні, квашені, мариновані овочі та фрукти. І якщо ви не вмієте готувати вітамінні бомби самостійно, то на ринку вам запропонують величезний вибір смаколиків. Квашені овочі зміцнюють імунітет, насичують організм вітамінами та мінералами. 200 грамів квашеної капусти містить половину денної норми вітаміну С, а також залізо, фолієву кислоту, кальцій. Та не лише капустою сповнені прилавки. Слива маринована, перець в медовому соусі заквашена, огурчик квашений, помідор кусочками, острий з хроном, з чесничком, з перчиком. Ціни усіх продавців приблизно однакові. Капуста – 30-40 гривень за кілограм, яблука – близько 30, огірки – від 20 гривень. Продавці зазначають, вирощують овочі на власному городі, готують зимові смаколики самостійно. Забирають дуже швидко, розгрібають в буквальному смислі слова. По дві, по три, а то й по шість блюдець, або там кілограм. Чи півтора. І дійсно, біля прилавків багато покупців. До того ж, все можна скуштувати і визначити, що найбільше сподобалось. Вкусно, перчик маринований. Смачно, перчик маринований, огірочки, капусточка, помідорчики зі спеціями. Там хрон чути, смачно дуже. Дуже приємний смак, дуже такий товстенький, дуже гарний цей рассол. І дуже класні, я думаю, помідори оці. Ось дуже смачні. Я взагалі люблю мочені яблука. Читала, що квашені продукти всі корисні, ті, де немає оцту. Квашені овочі дуже корисні, але водночас людям із проблемами травлення не варто зловживати цими продуктами. Саме корисне з усієї кваснини – яблука. В ньому ж немає кислоти. У капусті кислота. От вона все одно перекисла, получається, не буде кислота. І сядь кавун, ну кавун, як не крутити, додаєш туди кислоту, бо він має стояти. Якщо квашений кавун, він все одно буде кислий. Той саме полезне буде яблуко. Секретів приготування смаколиків продавці відкривати не хочуть та підкреслюють. Готувати потрібно із душею. Тоді все виходить смачно. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.